Вітаю всіх глядачів у цей не найлегший для України час. В ефірі телеканалу «Віта» новини. Говоримо про події міста сьогодні у випуску. Героям у білих халатах ордени. Северинівський санаторій чекає на солдат. Хто Вінницю оспівав? Угода в Мінську підписана. Вогонь на Донбасі мали припинити вже годину тому. На офіційному сайті президента оприлюднили підписаний ним наказ. Угоду заключили на зустрічі тристоронньої контактної групи. ОБСЄ в Мінську представляла Хайді Тальявіні, Україну, екс-президент Леонід Кучма, Росію, посол Федерації в Україні Михайло Зурабов. Зі сторони ДНР приїхав самопроголошений прем'єр-міністр Олександр Захарченко. Вже о 16-й на сайті президента України був опублікований наказ начальнику Генерального штабу Збройних сил України припинити вогонь, починаючи з 18:00. Також глава держави доручив міністрові закордонних справ України спільно з ОБСЄ забезпечити ефективний міжнародний контроль за дотриманням режиму припинення вогню, який має носити винятково двосторонній характер. Українські військові втричі менше гинуть від поранень в зоні АТО, ніж бійці НАТО під час операції в Іраку. І все завдяки злагодженому медичному забезпеченню та високій кваліфікації наших лікарів. Їхню професійність та самовідданість визнають і в Міністерстві оборони, і президент Порошенко. Своїм указом він нагородив 13 вінницьких медиків, які не лише рятують життя вояків, а й на власному досвіді знають, що таке полон та поранення. Про героїв медичної служби та тих, кому вони допомогли. Далі у сюжеті Ростислава Зарубінської. 43-річний полковник медичної служби Ігор Марцинковський в числі інших 5 вінницьких лікарів отримав орден Богдана Хмельницького 3-го ступеня. На його рахунку врятовані життя майже 80 поранених. Служу українському народу. Хірург майже 3 місяці в польових умовах оперував поранених бійців. Люди поступали із серйозними ушкодженнями у стані травматичного шоку. Були важкі поранення. Коли людину вражало осколками града, скажімо так, було поранення і голови, поранення грудної клітки з пневмотораксом, і поранення живота з випадінням кишечника, і відриви рук, і відриви ніг. За час роботи в зоні АТО довелось побувати в оточенні. Впродовж 3 тижнів його лікарська бригада знаходилась у кільці противника під Червонопартизанськом Луганської області. І Сумом каже, до жахіть війни людина поступово звикає. Інколи навіть часу немає відчути страх. Коли привозять 20 поранених, ти вже про обстріли не думаєш. Да, дійсно, над тобою висить цей меч, що треба себе теж берегти. Але приходиться виконувати в таких умовах свою роботу. Полон, поранення і навіть смерть лікарів цій війні розділяють долю нацгвардійців. За словами начальника військово-медичного департаменту Міноборони Віталія Андронація, в ході АТО вже загинуло кілька медиків. За його словами, терористи цілять по машинах з Червоним Хрестом. Я знаю 2 випадки, коли лікарі були вбиті снайпером під час надання медичної допомоги пораненим. У мене є маса випадків, коли спеціально розстрілювали санітарні машини, які також загинув медичний персонал. Серед загиблих і лікар, що надав першу допомогу 19-річному Сергію Ананіву. Солдат-контрактник отримав поранення в ногу. У складі колони виходив з оточення під Іловайськом. Пам'ятаю, що рятівника звали Віктором. Було йому трохи більше 30. Їхали в різних машинах. Нашу колону вже розстріляли, ми, мабуть, чули. 1500 чоловік їхало, тільки 500 вижило. Про смерть лікаря хлопці повідомили пізніше. На те, що виживе сам, навіть не сподівався. З російського полону його визволив Червоний Хрест. Зараз Сергій очікує на 2-ту операцію. В клініці інтенсивної терапії знаходиться до 10 ранених. Це середні, крайні, тяжелі ранення. Це тяжелі політравми з пораженням грудної полості, брюшної полості. Є хлопці, яких ми вже оперували по 5-6 разів. Наразі в госпіталі щотижня проводять до 70 операцій пораненим. Як і в яких умовах надають їм допомогу, побачив очільник військово-медичного департаменту. Після оглядин визнав високий рівень медзабезпечення. Вінницький госпіталь у нас один із лучших, тебе тут взяли хоч новенького. Так що вернешся. Дякую. Все буде добре. Відтепер військові медичної служби центрального регіону мають і сучасний аеробус. Його доставили до госпіталю задля комфортного перевезення лікарів в зону АТО. Ростислава Зарубінська, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».
Ну а двері Северинівського санаторію відчинені для бійців АТО. Один з трьох держав, де наші солдати можуть проходити реабілітацію. Ексклюзивні методи лікування ставлять на ноги навіть важких хворих. Та у здравниці досі немає жодного військового. Чому? Про це далі у сюжеті. Через травму хребта Олена раніше не могла вставати на ноги без палиці. Та після ряду процедур у Северинівському санаторії жінка почала ходити. Я взагалі не могла ходити, я з паличкою ходила, а після цих процедур я набагато краще себе почуваю, я майже без палички ходжу. Готові в санаторії ставити на ноги і поранених на сході бійців. Для їхньої реабілітації в Україні виділили лише три санаторії – в Одеській, в Харківській та Вінницькій областях. В Северинівці застосовують методи без використання медикаментів – масажі камінням, лазерну та фізіотерапії. Кожні ліки вони дають багато побічних дій. І ми хочемо максимально проводити лікування здоров'я на наших хворих за рахунок фізметодів. Використовують тут і блакитну глину. Єдиний в Україні кар'єр, де її добувають, знаходиться прямо під стінами санаторію. Процедури з мінералами сприяють відновленню структури хребта і швидкому загоєнню ран. Вона глибоко проникає в тканини і дає позитивний ефект. Коли з протезами будуть поступати, то, в принципі, вже вчити їх по-новому і ходити, і оновлювати нові рухи. Незважаючи на те, що санаторій готовий приймати бійців безкоштовно, військовий шпиталь поки що не відправив туди жодного пацієнта. Чому саме, не коментують. А в обласному департаменті охорони здоров'я посилаються на юридичні перепони. Тут ніякого прецеденту немає, що ми хочемо прийняти, нам не дають. Але є відомчі певні перепони, які передбачаються юридичні кануни, юридичні основи щодо фінансування, щодо утримання, щодо відновлення лікування. Чиновники говорять, послуги Северинівського санаторію можуть лише рекомендувати військовому відомству. Ірина Дідух, новини, телеканал «Віта». Дякую, що залишаєтеся з нами. Ми рухаємося далі, тож розповімо. Українці масово їдуть до Польщі. Трамваї та тролейбуси – проїзд безкоштовний. Іграшковий музей руками дорослих. Вистояти кількогодинні черги під Вінницьким консульством мусять усі, бажаючи поїхати у Польщу. Адже попит на візи цьогоріч зріс чи не в половину. Причини такого ажіотажу з'ясовувала наша Тетяна Орлова. Виїхати у Польщу для вінничан стало справжньою проблемою. Для отримання візи спочатку треба пробитись через постійно зайняту телефонну лінію. Городяни кажуть, аби в обід потрапити у посольство, чергу займають з самого ранку. Черга велика, то приходиться чекати. В черзі? Ні. Буквально 6 утра. Попит на польські візи зріс після того, як Україна та Європейське співтовариство підписали угоду про спрощення візового режиму. В порівнянні з 2013-м тільки у Вінниці їх отримало майже на 16 тисяч людей більше. Если мы возьмем этот год, то вы, наверное, сами, наверное, догадываетесь, что это тоже связано с ситуацией в стране. Как нам много граждан говорит, мы хотим просто уехать или иметь визу на всякий пожарный случай. Не знаю, что это значит на всякий пожарный случай, але так они отвечают. Шенгенська віза сьогодні коштує 35 євро, національна – безкоштовно. Тож вінничани і мешканці ще трьох областей не нехтують можливістю поїхати до Польщі у своїх справах. Ми хочемо європейську освіту мати, тільки за цього. У мене старша дочка вчиться в Україні, то судячи з того, як вона закінчить, не знаю, де ми знайдемо роботу. Польща нам більше привлікає. У мене в родині всі поляки. У нас в воскресенье борется мальчик в Жешеве, с Кам'янця-Подільського. И будет отстаивать честь нашей области, Хмельницкой. А я еду как тренер туда. За законом на розгляд документів у амбасади є 30 днів. Однак у Вінницькому консульстві намагаються впоратися за тиждень. Аби пришвидшити процедуру, студентам дозволили оформляти документи без реєстрації в порядку живої черги. Я думаю, то началось такое большое заинтересование польскими визами Шенген и национальными от момента, когда Польша приняла решение, что для получения визы нужен только лишь один документ – приглашение с Польши. З кожним роком, зазначають дипломати, серед відвідувачів Польщі збільшується кількість посадовців, адже Вінницю і тамтешні воєводства пов'язують тісні ділові контакти. Тетяна Орлова, Євген Кришталь, телеканал «Віта».
Один день безкоштовної подорожі в громадському транспорті. Завтра, 6 вересня, вінничани їздитимуть у трамваях, тролейбусах та муніципальних автобусах безоплатно. Такий дарунок на День міста зробила вінничанам та гостям міста мерія. За один день безоплатного проїзду Вінницька транспортна компанія несе неабиякі збитки. Правда, цифри керівництво не називає. Кажуть, аби не шокувати городян. Також в цей день півсотні кондукторів отримують вихідний. Але на заробітній платі працівників це не відіб'ється, запевняє генеральний директор компанії Микола Форманюк. Нагадаємо, із 1 серпня проїзд в громадському транспорті подорожчав на 50 копійок. Ну а з 1 вересня змінився і графік роботи електротранспорту. Тепер він працює з 6 ранку до півночі. І його побільшало. Сьогодні щодня на маршрути виходить 131 тролейбус, 74 трамваї та 51 автобус. Є така традиція, на День міста гостей і вінничан ми катаємо на нашому транспорті, на міському транспорті безкоштовно. От. Ця традиція вже длиться більше 10 років. Хоча це і є збитки для нашого підприємства, да, але все-таки частину свята вони мають відчувати ці наші мешканці нашого міста. Музей іграшки створять у Вінниці. Наразі краєзнавчий збирає експонати. Вже є пів тисячі дитячих забавок різних часів і народів. Тут і ведмежата, і зайці, і піонери, машинки, конструктори, настільні ігри. Більшість з них принесли самі музейники. Вони і закликають вінничан принести і свою лепту у створення музею. З доброю ностальгією про дитинство далі слово тримає Олена Гук. Дорослий світ у мініатюрі. Тут представлені іграшки різних часів, якими бавились бабусі та дідусі сучасних дітей. Тут є ретро-ведмедики 50-х, неваляшки, заводні тваринки та машинки 60-х, мріячини кожної радянської дитини. Ляльки, що повторюють моду декількох десятків років. Всі вони споглядають на відвідувачів з вітрини, чіпати їх не можна, бо то історія, а тим більше, що від сьогодні це не просто іграшки, а музейні експонати. Їх збирали звідусіль, з горищ, комор, шафта, навіть зі смітника. Усі відібрали, висушили, причепурили, деякі реставрували та пошили їм нову одежину. Головний зберігач фондів Тетяна Євсейчева свої іграшки на виставку не принесла. Але зізнається, коли її готувала, награлася вдосталь та пригадала дитинство. Завість це була, кубик Рубік. У нас у однокласника папа їздив, ходив в загранку, і от він привез кубик Рубік. Це був єдиний кубик Рубік на весь клас. Всі просили його поігратися. Звісно, всі кукли, з якими ми игрались, ми шили їм платье, ми робили їм прически, ми ногти красили, губи красили. І обов'язково у кожної кукли була дірка, тому що ми пытались їх із піпеток кормити, як кукушів. Це найстарший експонат виставки, і це видно, плюшевий пожив у цьому світі. Колись називали, ну і зараз ми називаємо м'яка іграшка, але от на дотик він такий досить жорсткий. Так само це 50-ті роки, навіть в нього от є дерев'яні детальки такі, от ротик в нього, голова зроблена з дерева. Оцей ведмедик, він досить такий важкий, і я так думаю, що це треба було мати певну силу, щоб з ним гратися, тому що він і важкенький, і теж такий досить твердий, а це 60-ті роки. За півроку краєзнавці назбирали понад пів тисячі іграшок. Серед них є і вінницького виробництва. Ця зійшла з конвеєра радіолампового заводу, а конструктор випустив термінал. В кожній забавці – ознака часу та ідеологічне наповнення. Ляльки були такі більш демократичні, скажімо, ті, які випускалися в Радянському Союзі. Німецькі ляльки, які приїхали, стали популярними в 70-ті роки, вони зовсім інакше. Вони виглядають такими панянками, такими європейками, порівняно з нашими ляльками, які ну, такі прості дівчата там з робітничо-селянського оточення, скажімо так. Крім промислових зразків іграшок різних часів, у музейному зібранні і фотографії тих, хто ними грався. Нинішня ж малеча, для якої СРСР незрозуміла абревіатура, розглядає їх з цікавістю. Мені більше подобаються ось ці, які гралися мої мама і папа. Вони трохи змінились, як зараз. Дуже стали красивішими,
було ще тоді в тому світі. Іграшка – це дуже серйозно, вважає вінничанка, народознавець Тетяна Пірус. Музею вона подарувала дитячий пилосос та фільмоскоп, які і досі працюють. Дитина не може розвиватися, якщо в неї немає іграшки. Дитина повинна вміти спілкуватись, дитина повинна мати друзів. І дуже часто в віці от від 5 до 7 років, коли дитина грає в сюжетно-любі ігри, виступають такими друзями ляльки. Кожну принесену іграшку спочатку вивчають науковці, з'ясовують походження виробника і історію життя, якщо її повідав господар. Потім видають забавці паспорт, а тим часом музейники просять вінничан пошукати у своїх коморах іграшки 30-х, 40-х років, тамагочі та барбі. Їх у фондах немає. Олена Гук, Олег Літвєнцев, телеканал «Віта». Пісню про Вінницю написало подружжя Кухта. Андрій та Наталя вирішили так висловити свою любов до рідного міста. Автори обидва без музичної освіти, але сподіваються, вона прийдеться до вподоби землякам. Олена Гук одна із перших чула пісню про Вінницю. Ти не був вдома так давно, но ностальгія все одно. Сердцу уголок родной, любимый городок. Вона медична сестра в дитячому садочку, він менеджер в торговельній фірмі. У парі майже чверть століття, стільки ж співають разом. Саме грою на гітарі Андрій свого часу і зачарував Наталю. В принципі, тоді на морі гітари не було, але Андрій просто щось там спів, я підхватила, коли ми познайомились тільки. И Андрея мама удивила, ну даже так удивилась, говорит: о, так она вистка мне подходит. Да не Нью-Йорк и не Москва, ла-ла-ла-ла, и не другие города. Мой городок в душе всегда. Родная Вінниця моя. Музичної освіти подружжя немає. Кажуть, співає їхня душа. Андрій пише тексти та музику, Наталя вносить свої поправки. Авторські пісні сімейний тандем виконує тільки разом. Вона пела в хорі школьному, не церковному, а школьному. Вот. Мої батьки пели. Вот. Вони в своє время були лауреатами конкурсів различних. Я так з дитинства просто бачив свою певчу сім'ю. У сімейній скарбничці вже більше десятка власних пісень. Серед найсвіжіших – пісня, присвячена хлопцям, які воюють на сході країни. Пісні про Вінницю подружжя написало спеціально до дня народження міста. Першими її почули друзі. Тепер, коли збираються, співають разом. Я сам корінний вінничанин. Вона не швидко була написана, вот, да, наскільки я пам'ятаю. Була мисль, а от, ну, день города, да, і ти думаєш, действительно, это родной город, тот, в котором ты родился, жил. А здесь твои друзья, твоя любовь. И эта тема не могла быть не затронута мной. Воспоминаний не отнять. Кто может лучше воспитать? Ведь это улица твоя, семья. Не Нью-Йорк и не Москва, ла-ла-ла-ла, и не другие города. Мой городок в душе всегда. Родная Вінниця моя. Олена Гук, Олег Літвєнцев, Вадим Інжиєвський, Євген Кришталь, телеканал «Віта». Нехай ваше серце співає подібних пісень. Будемо сподіватися, новини будуть цьому сприяти. Ну, я хочу нагадати, із понеділка о 19:00 про події міста вас буде інформувати моя колега Олена Гук. Ми ж побачимося вже за тиждень. Усіх мирних і вдалих вихідних. На все добре. На день завтрашній синоптики передають ясну погоду, опадів не передбачається. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Вночі повітря прогріється до 10-13, в день термометри покажуть 17-20 вище нуля.